НАТО готове бити по Росії превентивно, якщо та навіть помислить нападати на Північно-Атлантичний альянс. А Storm Shadows долітають до України, щоб долетіти до законних воєнних цілях на території країни-агресора. Десятками, хотілося б сотнями, але маємо поки що є. Ірина Узлова для вас працює. Прямий ефір 24 каналу. Три години проводимо найближче разом. В НАТО заявили про превентивний удар по території Російської Федерації, якщо та нападе на альянс. Росіяни у відповідь вже традиційно побрязкали ядеркою. Роб Бауер закликав поповнити запаси зброї та оновити ППО Північно-Атлантичного альянсу. Якщо Росія нападе на країну НАТО, то варто завдавати високоточних ударів по пускових установках на території Російської Федерації. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Цитую, я маю на увазі, що раніше ідея полягала в тому, що ми оборонний альянс, тому ми сидітимемо і чекатимемо, поки на нас не нападуть. І тоді, коли на нас нападуть, ми можемо збити стріли, які прилетять до нас. Але більш розумно не тільки це робити, а й атакувати стрільця, який перебуває в РФ, якщо Росія нападе на нас, зазначив Бауер, та додав, необхідна комбінація високоточних ударів по відповідних установках. Я нагадаю, що два тижні тому головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель так само сказав, захищаючи право України бути далекобійною зброєю по території країни-агресорки, що знищувати потрібно вже не стріли, а знищувати, ліквідовувати потрібно стрільця, маючи на увазі все те, що перебуває на території країни-агресорки. Адмірал закликав альянс, вже Роб Бауер, поповнити запаси зброї, оновити комплекси ППО і системи завдання високоточних ударів. Бауер також закликав керівництво найбільших західних компаній готуватися до умов війни та організовувати виробництво так, щоб не залежати від Росії та Китаю. Російській Федерації вже, звісно, хоча дивно, зазвичай вони ще з перепою мають спати, але ні. Відреагували вже на слова Бауера, речниця МЗС Марія Захарова заявила російським пропагандистам, що в НАТО, мабуть, буцімто не дочитали оновлену ядерну доктрину Росії. Я нагадаю ту ядерну доктрину Росії, яку бункерний диктатор Путін підписав 19 листопада у відповідь фактично через день на дозвіл адміністрації США Джо Байдена та Великобританії, Франції бути далекобійною зброю по території країни-агресорки атакамсами Storm Shadow, Скальпіжі, щонайменше Курщина, Білгородщина, Брянщина, а там, де ви, і інші області теж. Бо 200 плюс воєнних об'єктів Російської Федерації, які перебувають в зоні, в діапазоні ураження атакамсів Storm Shadow, Скальпіжі, це 300 кілометрів, нагадаю. А не факт, що нам скоро не передадуть і джасми, які досягають на 370 кілометрів. Є, звісно, модифікації і до 900, про це поки годі, напевно, що мріяти. Але, тим не менше, бачимо, що степ-бай-степ Захід вже давно не боїться ніякої ескалації і ніяких взагалі оцих ядерних порухів Захарової, Кремля і їхніх пропагандистів, а також рупорів. Ну, я нагадаю, що Путін всю ядерну доктрину вніс, що буцімто, якщо долучається до захисту нашої, наприклад, та території, бо він, що долучаються країни, члени Альянсу і атакують або надають засоби для атаки на Російську Федерацію, то це вважається уже залучення таких третіх сторін на приводом для застосування ядерки. Це скаже Росія. Росія, Путін, який долучає просто публічно солдатів КНДР до боїв на території Курської області. Фактично вони тренуються, їхні інструктори були помічені на Донеччині ще раніше. Тобто проти України воює дві ядерні країни Росії, КНДР. Вони закріпили цей альянс офіційно в червні 2024 року, коли Путін свій зад катав до Північної Кореї. Згодом він на початку листопада ратифікував цей договір про всеосяжне, всеоб'ємне, безмежне партнерство із Кім Чен Ином. І він собі це дозволяє. Тут, подивіться, нам, значить, не можуть допомагати у нашому захисті. Ну, але, окрім того, Путін в ядерну доктрину додав пункт, який передбачає, що якщо на територію країни-агресорки здійснюється буцімто масована атака у вигляді безпілотників, ракет, дронів і всього іншого, щоправда, не вказано, в якій же ж кількості, це Путін собі так і залишив дірку, насправді, для того, аби що потім сказати, ну, я мав на увазі масована, це 5 тисяч, наприклад, да? А не 50, не 100 і 150. І тоді Росія теж нібито може дістати свою ядерку. Але хто там що дістає? Як бачимо, і арєшники нікого не налякали. Ростовська область, неспокійно там, заходи там відбуваються, святкові. А хроніки ночі, так би мовити, наводить нам Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. З 23.30 до 1.40 у ніч на вівторок, 26 листопада, цей день на сьогодні на календарі, Ростовська область приймала гостей. Наші безпілотники.
Зафіксовано вибухи, роботу ППО «Зерноград» в районі аеропорту та «Гандрог». Зафіксовано вибухи в напрямку аеропорту з камер передмістя та камер в селі Новобезсергенівка. В аеропорту та «Гандрогу» базуються квінтокрили, зокрема К-52, нагадує Андрющенко. Новошахтинська Кам'янськ, тут скоріше цілі були арсенали та склади боєкомплекту та нафтопродуктів. Всього, за повідомленнями офіційного Ростову, було буцімто збито 24 наших безпілотників. Але чим конкретно і наслідки атаки уламків, як там завжди, да, операція дрона «Бломок» встановлюється. Найбільш очевидне влучання, що частково підтверджують місцеві, було в районі аеропорту Таганрог. К-52, нагадаю, там губернатор Ростовської області Юра Слюсар з самого й ночі не спав і за півночі збивав, хіба що правда, постами в телеграм, ті безпілотники, які летіли по території Ростовщини. Слюсар пише, з опівночі в Ростовській області засоби ППО відбивали повітряну атаку ворога. На момент першого його допису знищено 4 безпілотники було в районі Новошахтинська та Ганрога, того ж Кам'янська та Зернограду. Постраждалих та руйнування землі буцімто немає, писав Слюсар і зауважував і переконував чи то себе, чи то місцевих, що сили протиповітряної оборони продовжують роботу. Втім, до повних потім роботи не бракувало явно силам ППО, але ж зрозуміло, що вони збивають зазвичай все тими об'єктами, куди й летить, тобто ними ж. Ну, або безпосередньо установками С-400, наприклад, як це було на території Курщини напередодні, коли куди летіли атакамці, де було ураження, де було атаковано, принаймні наслідки, ми ще уточнюємо, аеродром Халіно військовий, а також командний пункт. І перед тим, як атакувати все це, було атаковано безпосередньо безславну російську ППО, установочку С-400, яка мала би якраз відбивати ось ці комбіновані атаки ворожого київського режиму, але вона відбивала собою, а не ракетами з цієї установки. Всього, потім додав Слюсар, за час нічної масованої атаки в Ростовській області буцімто знищено та придушено засобами радіоелектронної боротьби 24 безпілотника. Постраждалих та руйнування землі буцімто не зафіксовано. Віримо? Не дуже. До слова, губернатор Ростовської області Юрій Слюсар уже доручив перевірити бомбосховище. Щось невже там щось відбувається? До речі, він ніби знав, бо доручив це ще зробити кількома днями раніше. Сили оборони України можуть використати західні далекобійні ракети для ураження військових об'єктів на території Ростовської області. Не виключало днями це видання The Wall Street Journal на основі аналізу мапи, складеної Американським інститутом вивчення війни. На цій мапі позначено близько 245 військових об'єктів, які перебувають в зоні дії американських ракет АТАКМС і британських Storm Shadow з дальністю 300 кілометрів і 250. Відповідно, серед потенційних логічних мішеней – аеродроми, склади боєприпасів, збройові арсенали, полігони та командні пункти. Бачимо, по цьому відпрацьовуємо. Велика кількість таких об'єктів сконцентрована в Ростовській області, що межує з Україною. Наприклад, там у межах досяжності далекобійних західних ракет розташовані щонайменше 4 аеродроми, серед яких Мілерово та Морозовськ. Сили оборони України вже неодноразово намагалися вразити їх за допомогою безпілотників. Деякі атаки мали успіх. Оскільки Ростов-на-Дону є великим хабом з перекидання військ та техніки на фронт, удар по цьому регіону може виявитися руйнівним для російської військової логістики та призвести до втрат озброєнь та особового складу, писала Wall Street Journal. За словами аналітиків ЄСВІ Джорджа Баруса, зокрема, мапа відображає лише частину цілей, які можна визначити на основі загальнодоступної інформації. При плануванні ударів Україна також може спиратися на дані, отримані від розвідувальних служб, щоб атакувати командні пункти та інші об'єкти з місцем, що змінюється. Ліквідація штабу, бригади чи дивізії може на кілька днів викликати сум'яття сотень російських солдатів, зауважував Барос. З повідомлень у російських виданнях відомо, що губернатор Ростовської області, оце Юрій Слюсар, який собою збивав дрони, кількома днями раніше доручив перевірити бомбосховище в регіоні та домовився з командувачем 4-ї армії військово-повітряних сил та ППО Володимиром Куценком Нєктом про постійний обмін інформацією щодо безпеки повітряного простору Російської Федерації. Ну, не дарма Юра Слюсар, значить, хвилюється та і перевіряє бомбосховища, що правда не факт, що вони там є або функціонують, тому що ще десятки ракет для ураження ворожих цілей на території країни-агресорки вже просто таки прямують або вже й тут. Але ворогу краще не знати. Втім, медіа, очевидно, що може вони вже відпрацьовують по території країни-агресорки, бо вже повідомляють і західні медіа, які інколи люблять грати на випередження, але хай бояться, бо це ж і паніку серед них сіє, серед ворогів, серед росіянщиків. Британія таємно передала Україні нову партію Storm Shadow, повідомляє Bloomberg. Йдеться про десятки крилатих ракет Storm Shadow. Велика Британія нещодавно передала Україні нову партію далекобійних крилатих ракет,
постачання відбулося до рішення британського уряду скасувати обмеження Збройних сил України на використання цього озброєння, а також аналогічного рішення американців щодо своїх далекобійних ракет. За словами джерел видання, йдеться про десятки крилатих ракет «Storm Shadow». Ну, як каже Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, постійний гість моєї рубрики, звісно, було б непогано, аби таких ракет було сотні, але десятки теж уже ні в року. Водночас співрозмовники відмовилися уточнювати, коли саме прибули ракети, або назвати точну кількість, пославшись на безпекові міркування, що більш ніж логічно. Як зазначається, передача нової партії ракет «Storm Shadow» для України відбулася вперше за прем'єрства у Британії Кіра Стармера, який пообіцяв продовжувати підтримувати Україну у її самозахисті проти російської військової агресії. Поставки, про які публічно не оголошувалися, відбулися кілька тижнів тому і були замовлені після того, як у Києва закінчилися ракети великої дальності, розповіли джерела. Нагадаю, напередодні Білий Дім вперше офіційно підтвердив і визнав зняття обмежень на удари ЗСУ по території Росії ракетами АТКМС. Прямо зараз у них, українців, є можливість використовувати АТАКАМС для самооборони в разі невідкладної необхідності. І прямо зараз, ви знаєте, зрозуміло, це те, що відбувається і навколо Курська, та на території Курської області. Це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Білого Дому Джон Кірбі на брифінгу. Позиція керівництва Північно-Атлантичного альянсу водночас стосовно обмежень використання західної зброї для атак по території країни-агресорки Росії залишається незмінною. На цьому наголосив виконувач обов'язків заступника генсека НАТО Борис Рюгге під час парламентської асамблеї Північно-Атлантичного альянсу, повідомляє Голос Америки. Позиція Марка Рютте, генсека НАТО, по цьому питанню аналогічна такій, яку раніше озвучував Столтенберг, колишній генсек НАТО, заявив Рюгге, нагадавши, що Марк Рютте, вступивши на посаду, закликав союзників зняти обмеження. Борис Рюгге підкреслив, що це рішення ухвалюють союзники самостійно на національному рівні, тобто кожен вправі вирішувати, давати бити чи не бити. От бачимо, що Британія точно каже «да», ну Франції, ймовірно, теж. Також у НАТО наголошують, що Україна обороняється відповідно до статті 51 статуту ООН, і боротьба країни не обмежена її власною територією, бо треба бити по стрільцях, а не лише по стрілах, як ми вже зрозуміли. Тож, підкреслив Рюгге, Україна має право завдавати ударів всередині Росії. Генеральний секретар, так само як і його попередник, неодноразово закликали союзників переглянути ці обмеження, зняти їх чи послабити, аби Україна могла продовжувати залишатись у боротьбі і боротися з російською агресією, акцентував Рюгге. Тим часом до ситуації на російсько-українському фронті переходимо. Сили оборони України повністю зачистили Куп'янськ від росіян. Що ж, Київ за 3 дні і Харків за 3 місяці, нічого з того росіянам не вийшло. В ніч на 26 листопада аналітики проєкту Deep State повідомили, що Сили оборони України завершили зачистку міста Куп'янськ на Харківщині. Сили оборони України завершили зачистку міста, йдеться у повідомленні аналітиків Deep State. Водночас експерти повідомляють про просування російських військ у районі Новомлинська Харківської області, а також у населених пунктах Дальнє, Константинопольське, Роздольне, Петрівка та Курахове, але це вже на Донеччині. Успіхи Російської Федерації на заході Донецької області зовсім не означають крах лінії фронту для ЗСУ. Ось таким повідомленням виходять аналітики Інституту вивчення війни. Російське просування на заході Донецької області може стати оперативно значимим лише якщо командування РФ належним чином використає свої нещодавні тактичні успіхи, що не є гарантованим розвитком подій. Про це повідомляється у звіті Інституту вивчення війни. Там зауважують, наступальні дії росіян на заході Донецької області не означають автоматичного розвалу українського фронту. Нещодавні механізовані атаки РФ з елементами десанту штурмових військ на північний схід від Вугледара, схоже, узгоджуються з механізованими атаками Східного військового округу біля Великої Новосілки. Це додатково підтверджує оцінку СВІ, що підрозділи СВО та ДШВ наразі проводять спільні наступальні операції в цьому секторі на заході Донецької області. В інституті переконані, що здатність російських військ до подальшого просування до кордонів Запорізької та Дніпропетровської областей переважно буде залежати від того, чи продовжить командування російського східного та південного військового округу успішно координувати бойові операції на своїх ділянках фронту. Навіть якщо російські війська зможуть досягнути всіх зазначених вище оперативних цілей, російським військам буде потрібно захопити понад 8 тисяч квадратних кілометрів території, щоб досягти визначеного Москвою завдання – захоплення всієї Донецької області. Потенційне просування російських військ на південний схід Дніпропетровської області з огляду на історичні дані про наступальні дії Росії навряд чи буде швидким та не буде загрожуватиме центральним українським військовим об'єктам або великим містам упродовж кампанії взимку 2024-25.
Український театр військових дій великий, і тактичні успіхи Росії на заході Донецької області не повинні викликати надмірну паніку в короткостроковій перспективі. Успіхи РФ залишаються тактичними, російські війська ще не відновили оперативний маневр на полі бою. Нинішні російські наступальні дії можуть не досягти своїх оперативних цілей, як це сталося під час перших російських фронтальних атак на Часів-Яр і Покровськ на початку 2024 року. Водночас деякі погрози такі країни-агресорки сприймають в Білому домі серйозно. Білий дім, зокрема, так коментує погрози Російської Федерації і Машки Алкашки Захарова щодо нової бази ППО в Польщі. У Вашингтоні серйозно сприймають погрози Кремля нейтралізувати, як там кажуть, базу протиракетної оборони в польському місті Редзікова, яку офіційно відкрили 13 листопада. Про це заявив на свіжому брифінгу радник Білого дому з питань комунікації Джон Кірбі. Такі погрози повинні сприйматися серйозно, і ми це робимо. Якими б безрозсудними та безвідповідальними вони не були, ми їх сприймаємо серйозно, сказав Кірбі. Водночас він додав, що президент Байден є непохитним і що США будуть робити все можливе, аби переконатися, що американські війська на європейському континенті перебувають у безпеці. І, що не менш важливо, ми дуже серйозно ставимося до наших зобов'язань за 5-ю статтею перед нашими союзниками по НАТО. Це непохитно і це не зміниться, сказав Кірбі. Раніше Варшава, нагадаю, відкинула заяву Міністерства закордонних справ Росії про те, що нова база протиракетної оборони США на півночі Польщі нібито становить загрозу для Москви. Польща заявила, що на нещодавно відкритій ракетній базі США в Польщі немає ядерних ракет, і вона призначена для захисту, а не для нападу. Цю заяву польському МЗС озвучили у відповідь на закиди Росії, що нова база протиракетної оборони Сполучених Штатів Америки на півночі Польщі призведе до підвищення загального рівня ядерної небезпеки буцімто. Це черговий відверто провокаційний крок у серії глибоко дестабілізуючих дій американців та їхніх союзників по Північно-Атлантичному альянсу в стратегічній сфері, заявила прес-секретарка МЗС Росії Марія Захарова. І додала, що американська протиракетна база в Польщі є пріоритетною ціллю для потенційної нейтралізації. Ну, тобто пригрозила. Все в їхньому стилі. База протиповітряної оборони розташована в місті Редзіково біля узбережжя Балтійського моря була відкрита 13 листопада і є частиною ширшого протиракетного щита НАТО, який отримав назву Aegis Ashore, що, за даними Альянсу, може перехоплювати балістичні ракети малої та середньої дальності. От якраз цей комплекс знадобився і для орєшніков, так би мовити, кедрів, якщо вони взагалі, звісно, в них там ще існують в Росії. І таади, які справляються і захищали би нас також від тої зброї балістики середньої дальності, яку Путін і далі, очевидно, планує по нас запускати, а може тільки і тут погрожує. За інформацією польського уряду, будівництво бази в Редзікова, яка є важливим елементом військової присутності США та союзників у Польщі, розпочалося 13 травня 2016 року. База складається з радара AN-SPY-1, пускової установки MK-41VLS і протиракет SM-3, Standard Missile 3. База є частиною європейської системи поетапного адаптивного підходу EPAA. Польський уряд наголошує, що база дає країні оборонну здатність, якою володіють небагато країн через її високу вартість і трудомісткість. Окрім Польщі, елементи системи розгорнули в Туреччині та Румунії, а також в Іспанії, де була створена база для кораблів США, які беруть участь у цій місії. То беруть чи не беруть участь КНДРівські військові бойові раби Кім Чен Іна в боях на території України, розповідають нам в Пентагоні. Нагадаю, що наприкінці минулого тижня доволі суперечлива інформація ширилася і західними медіами, і від наших військовослужбовців щодо того, чи помічені вже, чи залучені вже солдати КНДР до боїв безпосередньо на полі бою на суверенній території України, на Донеччині. Зокрема, наприклад, у Пентагоні поки що не підтверджують присутність військ КНДР на території України. Пентагон заявив, що немає жодних доказів присутності військових КНДР на території України. Говорить про це заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг під час брифінгу у Вашингтоні. Немає жодних ознак того, що в Україні є солдати КНДР. Те, що ми сказали, це те, що ви знаєте, те, що ми бачимо, це те, що вони розташовані навколо Курської області. Це та. Але ви знаєте, на цей час вони не рухаються в Україну, сказала Сабріна Сінг. Також вона зазначила, що США не можуть підтвердити можливу загибель 500 військових КНДР під час удару українських сил у Курській області. Ще, очевидно, йдеться про 20 листопада. Ми не можемо незалежно підтвердити втрати серед північнокорейських військових. Те, що відомо наразі, вони перебувають в цьому регіоні на Курщині та, безумовно, готові вступити у бойові дії. Але конкретні дані про загиблих наразі відсутні, говорить Сабріна Сінг. Ну, ми бачимо, що все одно вони є на території Курської області, і це очевидно, що
що ось таким чином росіяни продовжують ескалювати, масштабувати війну і залучати і треті, і четверті, і п'яті сторони. Вість зла вся насправді воює проти України, а відтак воює і проти цивілізованого світу. А вість зла, це, нагадаю, Росія, КНДР, Іран і Китай. Він теж там, що б він там не казав, за який він нейтралітет би буцімто in public не був. Ну що ж, парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, якою закликає якнайшвидше прийняти Україну до альянсу. Ми все говоримо про те, що нам потрібні конкретні безпекові гарантії, що сідати за стіл переговорів без конкретних безпекових гарантій, без повторення Будапештського меморандуму, не приведи Господь, який ніхто не дотримувався, да? А конкретних реалістичних безпекових гарантій просто неможливо. Ось це і буде нереалістично, якщо їх не буде знову. Про це, очевидно, міркують і в адміністрації Трампа. Саме запрошення України до НАТО, принаймні invitation, так, ось це і слово, і дія. Вони ми могли гарантувати також, як мінімум, на цьому шляху, хай може не такому і швидкому, але тим не менше, що ці гарантії закладені в довгостроковій перспективі. І от, вівторок, 26 листопада, парламентська асамблея НАТО закликала якнайшвидше прийняти Україну до Північно-Атлантичного альянсу. Про це йдеться у резолюції, ухваленій під час пленарної сесії парламентської асамблеї НАТО у Монреалі, це в Канаді. Асамблея закликає уряди і парламенти держав, членів Альянсу, наростити політичні і практичні зусилля, аби допомогти Україні отримати запрошення та якомога швидше стати 33-м членом НАТО, зазначається в документі. Асамблея закликає уряди і парламенти держав, членів Альянсу, наростити політичні і практичні зусилля, аби допомогти Україні отримати запрошення та якомога швидше стати 33-м членом НАТО, зазначається в документі. Автори резолюції також закликали наростити військову, фінансову і гуманітарну підтримку України та забезпечити вчасне постачання боєприпасів і сучасних збройних систем. Крім того, в документі йдеться про необхідність посилити санкційну політику проти Росії та КНДР, аби підвищити ціну за їхню участь у війні проти України та надати Україні усі засоби, зокрема ракети середньої дальності для самозахисту і стримування подальшої агресії. В резолюції також закликали використати політичний і економічний тиск для стримування Китаю від підтримки російських воєнних зусиль. Ну, не впевнена я, звісно, що нам принаймні до зміни адміністрації Білого Дому світи, так би мовити, ось це запрошення, але тим не менше є непогана ініціатива, є підтримка парламентської асамблеї, тож в цьому напрямку і будемо рухатися. Про рекордну атаку ударними дронами Російської Федерації по Україні і про наші атаки по території країни-агресорки Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» до нас долучається, і про все це ми і поговоримо, власне, саме з ним. Пане Павле, вітаю вас, рада бачити, слава Україні! Добрий день, героям слава! 188 дронів, та загал Росія запустила по нас 188 дронів, включно з шахедами, 4 іскандери, вдалося збити 76 дронів. На загал фахівці повітряних сил Збройних сил України нарахували в свіжому зведенні 192 повітряних цілі. Звісно, не рекорд, але по дронах здається, що так. Звідки в Росії такі можливості? Це все в тій Єлабузі в Татарстані виготовляється. І відтак питання, чого ми туди не б'ємо? Може, вже пора їм нагадати, щоб вони так не виготовляли, так активненько, значить, що маємо розуміти про кількість збитих цілей і посаджених локаційно, ну і про цілі ворога, які він обирав. Знову критична інфраструктура, наскільки я розумію, і столиця 5 годин не спала. Не спала. І сьогодні, і вчора. От зверніть увагу, вчорашній і сьогоднішній удари росіян, наші повітряні сили, коли роблять оцінку, говорять приблизно про 50% збитих дронів і 50% локаційно втрачених. От локаційно втрачені – це не більшість з них, це не дрони камікадзе, це дрони обманки, дрони хибні цілі, які запускають росіяни разом з шахедами для того, щоб виснажити нашу протиповітряну оборону. Чим більше цілі, тим складніше знищити все це угруповання. А оці обманки, вони просто долітають, скільки у них керосин то й закінчується, десь в полі падають. Тож це не тільки Євлабуга, але це така зміна тактики за великим рахунком. Розумна з точки зору росіян, але тим більше успіху це їм особливого не додає. Зрозуміло, що дуже складно працювати та в таких умовах, але наші сили протиповітряної оборони в цілому з задачами справляються. І більшість дронів
90% не досягають своїх цілей. Тож, дякуємо нашим повітряним силам за те, що ті безсонні ночі українців, вони захищають, вони не дають, не закінчуються трагедією страшною. Однозначно дякуємо нашим захисникам, дійсно, і за захист нашого неба вже майже 3 роки без менше ніж 3 місяці повномасштабної війни, коли Росія гатить всім, чим має. Ну, коли ж полетить по Єлабузі? Полетить рано чи пізно. Бачите, по Калузі полетів, по Єлабузі теж полетить. Однозначно. І це багато зараз говорять про надання дозволу американцями і, відповідно, іншими нашими європейськими партнерами завдавати далекобійних ударів по території Російської Федерації. Я нагадаю слова Остіна, які він говорив ще за місяць до того, як ми отримали той дозвіл, коли він черговий раз обґрунтовував відмову американців надавати ту зброю. Він такі аргументи вигадував. Те, що перше, що, ну, поки ми тут торгувалися з вами, росіяни встигли відвести свої літаки на дальність понад 300 кілометрів, куди наші атаки не достають. А друге, каже, ну, Росія, українці ж самі розробили за цей час цілий ряд засобів ураження, які знищують ворога на значно глибшою дистанцію, на значно глибшому тилу. І для цих ударів не потрібен якийсь додатковий дозвіл від США там, чи їхніх партнерів. Ви можете їх використовувати. Так, ми можемо їх використовувати. Але питання полягає, от тут і лукавство пана Остіна, в тому, що тільки розпочала це виробництво, і кількість дронів недостатня для того, щоб там перенести оцю, так скажемо, якість перенести на кількість, щоб вони мали стратегічний вплив. От для того саме потрібно нам навіть не дозвіл, а ракети і від наших партнерів для того, щоб масштабувати ці удари. На жаль, вглиб території Росії поки цей дозвіл не стосується. Ну, власне кажучи, і нам таких засобів не дають наші партнери. То треба розраховувати першим ділом на себе і розробити комбіновані удари, які б дозволили прориватись до важливих російських об'єктів військових і військово-промислового комплексу. Це дуже складна задача. Ми на прикладі Криму можна так коротко привести. Коли ми чуємо, що сили оборони України знищили черговий комплекс ППО ворожий, там С-300, С-400, там, на Фіолеті, на Тарханкуті, це значить, це класно, але не самі ці комплекси є головною ціллю. Це створюється коридор для наших засобів ураження, для того, щоб нищити склади, пункти управління тощо. Тому ця комбінація від ракет, які ми отримали від наших партнерів, і наших власних засобів ураження, якщо їх правильно, продумано використовувати, не просто економно, а продумано, вона дасть найкращий ефект. Пане Павле, найкращий ефект ще дали би, звісно, наприклад, тамагавки. НАТО ухвалила резолюцію. Ну, хіба ні? От НАТО ухвалило резолюцію з закликом надати Україні ракети, що можуть вражати цілі на відстані 1000 або 5500 кілометрів. Такими є якраз томагавки. От. А Росія ж орєшниками похвалиться, які летять буцімто чи кедрами на до 6000 балістикою, міжконтинентальними. А чому це не може реалізуватися, наприклад, надання нам томагавків? Або джасмів, наприклад, надання, бо вже про 370 кілометрів принаймні ширяться чутки, але ж вони є і такі, що летять до 900 кілометрів. Метрів, наскільки я розумію, це взагалі реально для втілення від наших партнерів на фоні зростання ескалації від сусідів-агресорів?
Ну, якщо б ми говорили, заговорили про надання нам атакамс для ударів по території Росії 2 роки тому, тому це теж здавалося нереалізуємою задачею. Тим не менше, зараз вони б'ють по Курській області, по Білгородській області, по Брянській області. І я дуже сподіваюся, що скоро бавовна така потужна від атакамсів чи штормшедов почнеться і в Воронежі, на Воронежщині, і в Ростовській області, де от основні тили противника, от це оте кубло, звідки воно лізло з 22-го року і продовжує лізти. Тим не менше, поки що це мова йде про оперативний тил. А про стратегічні тили противника треба починати говорити, чесно кажучи, починати було говорити давно. От. Але процес цей зазвичай доволі тривалий. Ну, так важко реагують наші сусіди, наші партнери. І коли парламентська асамблея НАТО говорить про дуже радикальні речі, це парламентська асамблея НАТО саме прогресивний елемент, він завжди дає такий правильний напрямок, але ж, на жаль, рішення приймають уряди держав-партнерів. От, і не завжди вони такі рішучі, як нам хотілося б того. Треба враховувати і позицію Словаччини, позицію Угорщини тощо. Ну, а якщо від НАТО відірватися, то просто до європейських країн, то, власне кажучи, нам би позаріз треба було для того, щоб масштабувати ті удари, які ми можемо наносити. Скальпами, Storm Shadow, ще німецькі Тауроси, тому що британці, ну, все, що можна, нам вже передали. Я не знаю, де вони будуть добувати ще ракети, а їх треба масштабувати. Позиція канцлера Шольца, власне кажучи, уряд за, Бундестаг за, Шольц проти. Все. Процес заблокований. Я дуже сподіваюся, звісно, що в лютому, ну так скажемо, після лютого 25-го року, коли буде сформований після виборів в Німеччині новий уряд, позиція цієї держави зміниться, і ми отримаємо ще ці ракети. Але що стосується більш далекобійної зброї, це ще складніший процес. Ну і Орєшнік тут, певно, не приклад. Орєшнік – це приклад того, як росіяни демонструють парадоксальні дії. Да? Власне кажучи, БРСД чи МБР використовувати по Дніпру, по Києву на мінімальних відстанях, коли є тактична зброя для цього призначена, це нонсенс, фактично, з воєнної точки зору. Ну, а от така демонстрація їхніх, вона ще більше підтверджує їх неадекватність. Хтось каже, що це такий сигнал для Америки, для Британії, ударами по Україні. Ну, якщо це сигнал, то він сигнал збочений і неадекватний. Ну, тим не менше, очевидно, що сигнал цей і в Альянсі розуміють і сподіваються, розуміють правильно. Не так, як його посилає Путін, а так, як слід його розуміти. Ну, погоджуюся з вами, пане Павле, і я тим більше, очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, коментуючи наприкінці минулого тижня ці орєшники, він сказав, що їхнім запуском Путін просто вкотре показав, що вони хворі на голову. Власне, так воно і є, а в НАТО так відчувається, ну, ні дать, ні взять. Ну, хворі, але від того не менш небезпечні, та, на превеликий жаль, навпаки, навіть більше. В НАТО, здається, що розуміють, принаймні, і весь спектр загроз і потенційних, не лише, що це не регіональний конфлікт, що це війна насправді глобальна, яку Росія веде, сама ж говорячи, що її атакує НАТО і Захід, але це ж вона якраз і веде війну на нашій території проти Заходу. Треба це усвідомлювати. Це усвідомлює голова військового комітету НАТО адмірал Робауер, так видається, і говорить, якщо Росія нападе на країну НАТО, то варто буде завдавати високоточних ударів безпосередньо по території країни-агресорки. Тому що, він буквально повторює фрази Жозепа Бореля, який тоді мав на увазі Україну, але тим не менше, що треба знищувати не лише стріли, а стрільця. І ось тоді буде толк.
полк. Ну, Захарова вже відреагувала, звісно, на заяви Роба Бауера, хоч він її не питав, але вона сказала, що в НАТО, мабуть, не дочитали оновлену ядерну доктрину Росії. Чи блеф це від Захарової і наскільки це хороше розуміння до протидії від Північно-Атлантичного альянсу, від його генералів? Перше, що стосується генерала Буданова, він такий молодець, завжди за слівцем не лізе, але завжди його коментарі, вони ж ґрунтуються на серйозній аналітиці, яку має наша розвідка. Те саме стосується і заяв голови військового комітету НАТО. Так, Бауер, він відрізняється, ну, дехто його називає яструбом, але на такій посаді інших поглядів не можна дотримуватись. Тому що він відповідальний за захист Альянсу, і він, як військовий, розуміє всі небезпеки, які для цього створюються. Інша справа, що військові, вони більш відверті в висловлюваннях, а потім ці висловлювання камуфлюють політики. Да, вони кажуть, ні-ні-ні-ні. Наші військові, вони, звісно, розумні, але ми з політичної точки зору бачимо тут політичну недоцільність. Перемагати? Ні, давайте там трошечки програвати, підписувати капітуляцію краще. Да. Політики диктують, як діяти військовим. От в чому проблема? В тому, що європейські політики, і не тільки європейські, зараз через власний страх, мені так здається, вони не хочуть бачити ту реальність, яка довкола них відбувається. Росія вже не натякає, вже прямим текстом, устами Захарова, Медведєва та, власне кажучи, Піскова і його безвусого директора говорять про те, що ми воюємо з НАТО, ми воюємо з НАТО. НАТО каже, ні, ви воюєте з Україною, а ми тут ні до чого. Зараз росіяни устроюють низку диверсій в морі, на дні моря, в Балтійському морі, в Північному морі, в Чорному морі. Тощо на комунікаціях європейських, важливих, критичних комунікаціях європейських, газопроводах, кабелях зв'язку, тощо. Це все намагаються списати під якісь нещасні випадки. Росіяни намагаються втручатись в свята святих, в виборний процес європейських країн. Це теж намагаються пояснити приватною ініціативою. Росіяни розбудовують мережу спецслужб і переспрямовують її з шпигунської діяльності і технічного шпигунства для обходу санкцій на здійснення диверсій в Європі, непрямих дій. Знову європейські лідери кажуть, ну, це, напевно, все ж таки не доктрина Герасимова. Доктрина Герасимова дещо про інше. Таким чином, вони нікого обдурити не можуть, вони ж дурять самі себе. І це в цьому головна небезпека для Європи. Те, що наші лідери 3 роки тому змогли переламати себе і подивитись реально на російську агресію після того, після шашликів у травні, після заглянути в очі Путіна стали на позицію оборони України, це дорого нам коштувало. Європейцям може коштувати ще дорожче. Однозначно, якщо вчасності ці виклики не зрозуміють, ну, бачимо, до того рухаються. Пане Павле, від душі дякую вам за ваше розуміння, за те, що нам допомагаєте розібратися, за вашу аналітику і за ваш час. До наступних зустрічей. Бувайте. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», про виклики глобальні, власне, і поговорили з ним. Шановне товариство, нагадаю, що триває наш збір на бус «Форд Транзіт» для 24-ї бригади. 45% вже вдалося зібрати. Дякую вам дуже, що ви такі активні, небайдужі. Переходьте, будь ласка, за QR-кодом, який бачите на своїх екранах, і долучайтеся ще, адже 45% не 100, а потрібно нам 355 тисяч гривень. Потрібно для захисту нашої країни, для наших захисників. Тому, будь ласка, гривня 2.10, неважлива сума.
сума, важливий жест і важливий той факт, що ви не забуваєте, що війна триває повномасштабна, на загал війна триває 11-й рік, і тільки разом ми можемо виганяти ворога з нашої землі, бо ми з вами набагато швидше розкачуємося і діємо, головне, ніж наші західні партнери. Ну, так вже вони влаштовані, втім, тим не менше, це демократія, на тому вже й спасибі. Зараз я теж кажу вам спасибі, що провели цю годину з нами, але недовго не прощаюся. Наступної години повернуся сюди, ми поговоримо про те, що в Росії повні катастрофи, причому і природні, і кадрові, і втрати на фронті більш ніж шалені. Цікаві цифри, цікава аргументація цього всього, що відбувається. Якщо хочете знати, що де замітає, кого бракує, і насправді про що говорять майже чи не в 2000 в день уже втрати російських окупантів, і яку стратегію винищення власної ж країни обрав Путін, повертайтеся за кілька хвилин до цього ефіру. Я, Ірина Узлова, теж прийду, разом і поговоримо.